Зима близько, і в Україні знову можливі блекаути. Через російські обстріли наразі спрогнозувати рівень та масштаб ворожих атак, а також їхній вплив на енергосистему України досить складно. Тому енергетики реагуватимуть у залежності від ситуації, кажуть у профільному міністерстві. Чи готова енергосистема країни та чи будуть українці зі зв'язком та водою, усе з'ясовував Михайло Миналюк. Злива російських ракет і дронів торік обрушилася на українські енергооб'єкти. Минулої осені та зими українці годинами, а подекуди й днями сиділи без світла, тепла і зв'язку. Росіяни намагалися занурити Україну в темряву, але ми вистояли. Понад 1000 російських ракет і дронів випустили росіяни по об'єктах критичної інфраструктури, починаючи з 10 жовтня минулого року. Понад 2,5 сотні влучань. Пошкоджено чи зруйновано близько половини енергосектору України. Світовий банк оцінює наші збитки у понад 11 мільярдів доларів. Найскладнішу осінь і зиму в історії ми пережили. Однак, яким буде новий опалювальний сезон? Чи готова наша пошкоджена війною енергосистема до нових ударів? Чи готові ми з вами? Давайте про все по порядку. Отже, пункт перший і, певно, найголовніший – світло. Кадри минулої зими. Тоді цілі райони, а нерідко і міста вночі перетворювалися на чорні плями. Чи можливе повторення ситуації? Складності можуть виникнути, це десь на 90% через атаки дронами та ракетами, а не через стан самої енергетичної системи. Якщо ППО не зможе відбитися по трьох областях, у нас ці три області будуть так вдарені, що одним днем ремонту не обійдешся. Минулого року українцям доводилося годинами чи навіть днями сидіти без світла. У Міністерстві енергетики запевняють, попри значні руйнування, енергетичну систему України вдалося відновити на 80%. Ми плануємо максимально все відновити. Насправді, вони в більшості ж вони відновлені. Питання в тому, що нам треба зараз провести роботи, які б забезпечили надійність їх функціонування перед наступним опалювальним сезоном. У відновленні енергосектору Україну підтримує багато країн. Нам постачають спеціалізоване обладнання, енергетики облаштовують резервні електростанції, встановлюють генератори. А ще разом із нашими захисниками неба намагаються прикрити надійним щитом усе, що відновили. Обіцяють, це буде щит із подвійною бронею – протиповітряною та наземною. Ось такі велетенські мішки з піском та огороджувальні конструкції – габіони. Лише один із способів захистити трансформатори від ворожих ударів. Десь на порядок посилилася на система протиповітряної оборони. Це у нас активний так званий захист. А також у нас потрохи збудовується і пасивний захист. Це захист залізобетонними конструкціями. У Міністерстві енергетики наголошують, електроенергії, яку виробляють українські електростанції, достатньо для забезпечення потреб споживачів. Отже, якщо уявити, що Росія відмовиться від своїх підступних планів занурити нас у темряву й холод, майбутню зиму нам вдасться пройти значно легше за попередню. Отже, пункт другий. Пам'ятаєте, як нам доводилося запасатися водою заздалегідь? Набирати у пляшки відра, каструлі, стояти у довжелезних чергах до бюветів і пунктів розливу, мерзнути у власних оселях. Тоді водоканали та теплостанції, роботи яких напряму залежить від постачання електроенергії, просто не були готові до блекауту. Та чи готові зараз? Альтернативні джерела, альтернативні генератори для водоканалів – це обов'язкова річ. І наскільки мені відомо, що цим уряд дуже активно займався, місцеві органи влади, все це було на контролі президента України. Ось такі генератори встановили на водозаборах у Мукачеві. Завдяки ним вода зможе доходити у квартири людей навіть на 9-му поверсі, якщо буде відсутнє світло. Обласні центри точно готові. Ну, таке, я так бачу таку тенденцію, що от по районах вони стоять, от ці генератори. Водичка буде, не переживайте. Що стосується генерації, в першу чергу теплової генерації, то тут ситуація дещо гірша. Тут, мабуть, відсотків на 60, на 70, тому що
все ж таки найбільші удари припали в нас на теплову енергетику. А як щодо зв'язку? Минулої зими мережа, як казали, тоді просто лягла після російських атак. Причому проблеми виникли одразу в усіх українських операторів. Зателефонувати близьким було неможливо. Не працював мобільний інтернет. І є певний ризик повторення ситуації. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, провела позапланові перевірки мобільних операторів. Порушення виявили в усіх. Самі ж представники компаній запевняють, готові до можливих блекаутів. Ми закуповуємо стаціонарні генератори, встановлюємо батареї, купуємо мобільні генератори і працювали в першу чергу над забезпеченням зв'язку нашої опорної мережі. Звісно, нам би хотілося звітувати, що до нового опалювального сезону Україна готова на 100%. Але давайте не забувати, яких ушкоджень критичній інфраструктурі завдали росіяни торік. Тому абсолютно незайвим для кожного з нас буде подбати про свій особистий захист. Павербанк, краще кілька, ліхтарі та свічки, запаси води і теплий одяг. Усе це цілком, ймовірно, може знадобитися нам і цієї зими. З вірою в наших енергетиків і сили ППО. Михайло Манилюк, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.